Усі ракети, якими атакували росіяни Київщину, протиповітряна оборона збила. Утім, все ж не минулося без наслідків. Постраждали два населених пункти у Бучанській громаді. Унаслідок падіння уламків збитих ракет вікна та двері повилітали в 40 будинках. Мій колега Юрій Куцей бачив наслідки. Його репортаж далі. Розміри вирви від падіння російської збитої ракети просто вражають. Її глибина близько 4 метрів. Яку саме тут на Київщині збили ракету, поки достеменно невідомо. Офіційно не повідомляли. Бо запускали окупанти вранці і балістику, і крилаті ракети різних модифікацій. Тож можна тільки уявити, які були б руйнівні наслідки, якщо б уламки впали в межах житлової забудови або на цивільний об'єкт. Загалом уламки ракет впали в 2 населених пунктах Бучанського району. Вибуховою хвилею пошкоджено близько 40 приватних будинків. Без вікон, зі зірваними дахами та вибитими дверима. Але, на щастя, без постраждалих. І тут вдруг великий вибух, і це окно, от з цього окна. Коротше, стекло все посипалось, коротше, на мене, ну, почти на мене. В кожній кімнаті вибили окна. Всередині вікна всі побиті, а в нас то, що склопакети до їх, виходить, їх погнуло, повиривало, і нема, виходить, там зовсім скла з тої сторони хати. Ну і що, стіни потріскалися, посипалися всі штукатурки, ну, слава Богу, всі живі. Ми вже не спали, це около 6 години було ранку. Як бабахнуло, хвиля ця ж вибухова, і вікно зразу розкрило, хлопнуло. Зранку у селах фіксують та документують усі пошкодження. Паралельно прибирають будівельне сміття, знімають побитий шифер, забивають плівкою вікна. Особисто контролюють процес місцеві чиновники. Ми відразу, маючи вже певний і досвід після пережитого, маємо певний ліміт матеріалів для того, аби оперативно допомогти громадянам. Плівка, шифер, скло, інші речі, пов'язані з відбудовою, відновленням, муніципалітет надає. А звісно, ми фактично комісією опрацьовуючим рекомендуємо громадянам подаватися до програми «Є-відновлення». Сьогодні є такий механізм. Ліквідувати наслідки потрібно якнайшвидше, адже синоптики найближчими днями прогнозують похолодання. Юрій Куций, Сергій Килимник. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».